Треба нас пропустити. А чому вас не пускають туди? Кажуть, що ми будемо заважати прохід депутатів на їхні робочі. Ви направили лист, ми зареєстрували. В листі вказана адреса, на якій основі ми не можемо стояти. Ви будете заважати проходу? Не будемо. Ми будемо стати вздовж. Там стоять вже вздовж. Це не аргумент нас не пустити. Це не нормативний акт. Правильно я розумію? Ви будете заважати на нормативний акт. Ми звертаємось до вас, щоб ви підтримали майбутнє України. Ми звертаємось до вас, щоб ви підтримали здоров'я в Україні, а не смерть. Підтримайте здоров'я в Україні. Підтримайте здоров'я в Україні. Забороніть рекламу тютюну. Ні рекламі тютюну.